Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами четверга, 21 липня, в студії Ірина Зінченко. Коротко про головне. В останню путь. Сьогодні криворіжці попрощалися з демобілізованим бійцем 17-ї танкової Максимом Кімом. Більше на соціальні потреби. Перевиконання бюджету дозволило спрямувати додаткові кошти соціально незахищеним громадянам. Відлуння свята. Після суботнього святкування на Спартаку фахівці приводять до ладу поле стадіону. Екватор вступної кампанії. До 27 липня абітурієнти мають час на вибір вузу та спеціальності. Родинна підтримка. В Кривому Розі розпочався відбір сімей, що хочуть стати патронатними батьками. Ніхто не має бути самотнім. Для ветеранів Довгинцівського району провели соціальну акцію. Сьогодні земляки прощалися з демобілізованим військовослужбовцем 17-ї танкової бригади Максимом Кімом. Усі, хто знав його, згадують Максима як порядну, добру і відповідальну людину. Максим Кім повернувся з війни ще наприкінці минулого року. Був зв'язківцем у 17-й танковій бригаді. Побратими кажуть, був першокласним фахівцем і підтримкою для усіх. З перших днів служби хороший чоловік був. Ніколи плохого не робив. Только лучшие отзывы. Со всеми, с кем он служил, все хорошо о нем отзываются. Повестка пришла, он сразу пошел, выполнял свой долг, как положено. Год и два месяца. Бывали в разных точках. Гранитная, там Мариуполь. Только где не бывали. Везде. По связи именно шарил все, именно перепаивал эти телефоны и так далее. Он очень ответственно все выполнял. Видно была старая школа, он в связи был. И плюс он выполнял там все обязанности, связанные с караулом и так далее. Приходив до нас частенько і приносив самим бійцям, хлопцям на передову речі, одяг. Постійно забігав, спілкувався. Тобто він постійно питав, а що вам потрібно? Ось у мене те залишилось, ось це передайте бійцям. Тобто він піклувався про воїнів, про своїх побратимів, про людей взагалі. В нього було дуже велике серце. За словами знайомих, минулого тижня старенька матір знайшла його вдома у важкому стані. Максим впав у кому. Лікарі кілька днів боролися за життя криворізького героя, але врятувати його не вдалося. Сиротою залишилася донька. Причини такого трагічного повороту долі поки не встановлені. Сьогодні на засіданні виконкому міськради розглядали зміни до показників міського бюджету, зокрема виділення додаткового фінансування на питання соціального захисту. Це стало можливим завдяки понадплановим надходженням до бюджету міста. Куди спрямують додаткові кошти, знають наші журналісти. Сьогодні на засіданні виконкому аналізували видатки та надходження до міського бюджету за перше півріччя поточного року. Оскільки держава зняла з себе фінансування багатьох напрямків, приміром профтехосвіти, ці витрати взяв на себе міський бюджет. У першому півріччі на ті питання, котрі повинні фінансуватися з державного бюджету, ми вже профінансували 244 мільйона гривень. Хотів би, щоб всі розуміли, що ці питання, ці кошти можна було розподілити і направити на розвиток міста, але ми їх спрямували і на медицину, і на освіту, і на профтехосвіту, і на інші питання. Витрати на статті, що раніше покривались з держбюджету, склали 244 мільйони гривень. Завдяки цим коштам не було закрито жодної школи і лікарні, а профтехучилища продовжили повноцінно працювати. Начальник фінуправління Олена Рожко зазначила, що бюджет на перше півріччя перевиконано на 109%. Два основних джерела цього надлишку – це податок на доходи фізичних осіб та плата за землю. Додаткові кошти, а це майже 400 мільйонів, плануються направити на вирішення соціальних питань. В першу чергу частина надлишкових коштів піде на вирішення проблем медичної галузі, зокрема виконання життєво важливих програм, які раніше фінансувалися коштом державного бюджету. Те программы, которые брало на себя государство, неуклонно в текущем году сворачиваются. И в первую очередь хочется обратить внимание на проблему гемодиализа. Часть финансирования с мясского бюджета уже на протяжении 3 лет постоянно возрастает. 78 человек, которые сейчас проходят уже эти процедуры,
и не могут быть сняты, потому что это угроза их жизни, только до конца года потребуют суммы свыше 5 миллионов. Питання матеріалів для вакцинації стурбовані й народні депутати України від Кривого Рогу. Вони намагаються розв'язати цю проблему на державному рівні. Подані кілька запросів і в адрес президента країни, в адрес прем'єр-міністра України, міністра здравоохранення і Верховної Ради в отношении немедленного рішення проблеми, в отношении обеспечення прививками туберкуліна не тільки в місті Кривому Рогу і в нашій області, але й на території всієї країни, тому що ця проблема глобально тягнеться вже на протязі останніх 3 років. Якщо в минулому році нам вдалося, скажімо так, в якійсь степені закрити цю проблему і отримати определений ресурс і кількість прививок, які дозволили обеспечити прививання дітей новорождених, то в цьому році, к сожалению, поки ми внятного відповіді не отримали. Ще одним важливим напрямком фінансування є підтримка соціально незахищених категорій. Сюди входить матеріальна допомога на лікування та поховання, ремонт у помешканнях інвалідів, одноразові виплати, підтримка родин з дітьми-інвалідами, пільговий проїзд та ще чимало аспектів. В умовах суттєвого підвищення тарифів вкрай гостро постає й питання субсидій. В неопалювальний період у нас на сьогодні звернулися і отримують субсидії 80 тисяч сімей. Щоб ви розуміли, в минулому році було 38. Ми відчікуємо в опалювальному періоді, що ми повинні будемо видавати субсидії більше 150 тисячам нашим домогосподарствам, там, сім'ям. Юрій Вілкул доручив активізувати роботу з населенням щодо процедури оформлення субсидій. Також кошти з міського бюджету отримують заклади освіти і культури. Зокрема, продовжиться ремонт театру «Академія руху». Буде придбано сценічне та звукове обладнання для театру Шевченка. А у виставочному залі з'явиться пандус. Додаткові кошти підуть на відкриття нового дитячого садочка та додаткових груп, проведення ремонтів у школах і садках, придбання обладнання для них і підготовку закладів освіти до нового опалювального сезону. Отже, тему фінансування бюджетних закладів зараз продовжимо з гостем студії. Це заступник начальника міського управління охорони здоров'я Олександр Лук'яненко. Вітаю вас, Олександре Леонідовичу. Добрий день. Олександре Леонідовичу, в медичній галузі є статті, які традиційно фінансувалися державою, серед таких і витратні матеріали для гемодіалізу. Це проблема для, можливо, не такої великої кількості людей, але без цієї процедури вони просто помруть, ці люди. Скажіть, яка на сьогодні ситуація, чи є кошти для того, щоб забезпечити життя от таким хворим? На состоявшемся сегодня заседании исполкома мы попросили выделить нам на второе полугодие дополнительно порядка 63 миллионов гривен. Безусловно, в обосновании, в ходатайстве этих расходов основную роль сыграл тот факт, что, к большому сожалению, государством с каждым годом сворачиваются те программы, которые полностью должны были осуществляться именно с государственного бюджета. И среди них немалое место, значение занимает и проблема, которую вы озвучили, гемодиализа. На сегодняшний день 78 человек, которые вынуждены по 2-3 раза на неделю обращаться на отделение амбулаторного гемодиализа и перитонеального диализа для того, чтобы как-то продлить свою жизнь, не обеспечивается в полной мере. И эта картина уже длится не первый год. К большому сожалению, мы в первом полугодии вынуждены были потратить из местного бюджета дополнительно порядка 5 миллионов. Картина не изменилась, и поэтому, чтобы обеспечить оказание медицинской помощи этим людям, а они без нее не могут существовать, нам и на второе полугодие необходимо выделить средства в размере свыше 5 миллионов. Нас услышали, и я думаю, что и депутаты поддержат решение исполкома, и решение в этом направлении будет принято положительное.
Ще одна проблема – це вакцинація. Вона стала проблемою для України, хоч від неї залежить і безпека держави деякою мірою, тому що порушення календаря щеплень зараз отаке безкарне відбувається досить часто і вже також не в перший рік. Що на сьогодні з цим питанням? Ну, це, по суті діла, крик душі не тільки медицинських працівників, але й всього населення. Не проходить дня, щоб на гарячу лінію всіх рівнів не обращались жители нашего города. На первом месте, безусловно, стоит вакцинация БЦЖ против туберкулеза. На сегодняшнем заседании выступил народный депутат Константин Юрьевич Павлов. Он проинформировал членов исполкома и присутствующих о том, что нашими депутатами подан запрос на имя президента и министра здравоохранения по этому вопросу. К сожалению, ответа депутаты еще не получили. Нам же приходится только констатировать факт, что на сегодняшний день, начиная с сентября месяца прошлого года, ни одной дозы вакцины БЦЖ город не получил. И то, что было благодаря депутатам получено в сентябре и отдано исключительно на родильные дома, позволило привить в родильных домах 33% от новорожденных. Совершенно не прививались дети в 7-летнем возрасте, которые должны были по календарю прививаться. Более того, из родившихся и попавших, так сказать, в период отсутствия вакцины, а это 67% детей первого года жизни, тоже остались непривиты. Поэтому в государстве на сегодняшний день нет ни одной дозы вакцины БЦЖ. Надеяться, что ситуация в ближайшем время как-то улучшится, поправится, ну, в общем-то, оптимизма у нас нет, потому что даже доручение премьер-министра 6 июня министру здравоохранения принять безотлагательные меры в решении этого вопроса никакого эффекта на сегодняшний день не дало. А учитывая то, что из-за, опять-таки, действия центральных органов власти, которые не своевременно перерегистрировали туберкулин, не своевременно обеспечили его прохождение через контрольно-аналитические службы, что привело к тому, что значительная часть была поставлена на карантин, что тоже сбило план выполнения постановки реакции МАНТУ туберкулином, выполнен по полугодию, ну, где-то около 40%. То есть на второе полугодие надо выполнить большую часть работы по сравнению с той, что сделано в первом полугодии. И для того, чтобы это осуществить, потому что постановка реакции МАНТУ в отсутствии профилактики прививок БЦЖ является единственным способом как-то выявить заболеваемость туберкулезом у детей, им же не делаются профилактические рентгенобследования. Мы попросили и тоже нас услышали, выделить дополнительные деньги на приобретение туберкулином, чтобы мы до конца года сумели полностью справиться с планом и выполнить его на 100%. Тоже хочется сказать, что помимо гемодиализа, помимо туберкулина, по статье «Медикаменты» мы попросили помощь. Вы знаете, мы приняли программу у нас в городе «Стоп инфаркт». Надеюсь, что депутаты областного совета на следующей неделе поддержат и дадут разрешение на реконструкцию помещений 9-й горбольницы под установку ангиографа. У нас уже аппарат в городе, проект есть. И мы попросили для того, чтобы как-то подготовиться к этим всем работам, и в то же время начать подготовку полномасштабную к выполнению, на второе полугодие дать свыше 600 тысяч гривен второй городской больнице, чтобы хотя бы жители, которые остро будут нуждаться в этой программе, в мероприятиях оперативных вмешательств, во-первых, мы и помогли им
И как-то начали подготовку нашего персонала, который будет работать в рамках этой программы. Безусловно, сумма большая, 600 тысяч, но это хотя бы даст надежду оказать помощь двум-трем человекам, которые будут остро нуждаться, потому что сейчас, в этот момент, все эти мероприятия исключительно Днепропетровск и Киев. Що стосується філії Інституту серця, чи зараз актуальна ця тема на цей рік, чи буде щось робитися вже в цьому році? Це ж в рамках цього співпрацювання 600 тисяч ми поки даємо на второе полугодие на тисячку, щоб почати підготовку персоналу і оказувати медицинську допомогу в цьому направленні. А з вводом ангіографа 9-ї больниці програма почне працювати в повному об'ємі. Тобто ці домовленості між мером і Борисом Тодуровим, вони в силі залишаються. Так, ми нещодавно чули, що про операцію унікальну, яку провів Борис Тодуров з пересадки штучного серця, також, тобто така людина світило медичне в нашій Україні. Скажіть, це ми говорили про деякі ще проблеми. Чим ще місто може допомогти медичним закладам в умовах такого недофінансування державної медицини і допомагає? Ну, безусловно, хочется отметить, что помимо тех сумм медикаменты и расходные материалы, нам опыт показал, что дорогостоящее оборудование, которое получило в последние годы наши лечебные учреждения, в общем-то, нуждается в постоянном техническом обслуживании. И вот эти вот, скажем, выходы из строя компьютерных томографов, МРТ, они негативно сказываются, очередь растет не по дням и по часам. Люди нас депутаты услышали, надеюсь, услышат, исполком нас поддержал, и мы впервые в нашей практике до конца года выделяем порядка свыше 2,5 миллионов гривен на техническое сервисное обслуживание вот этих дорогостоящих аппаратов, чтобы заключить договор на техобслуживание и не чекать, когда он выйдет, а проводить профилактические работы и все, что в этом. Помимо этого, вы знаете, что нам необходимо для нашего населения открыть, создать 65 амбулаторий центров первичной медико-социальной помощи. На сегодняшний день у нас работает 36. То есть нам остается открыть еще необходимо 29 амбулаторий. Так вот, из этих 29 амбулаторий 10 включены в программу Светового банка. Как вы знаете, что уже полгода наши документы, прошедшие экспертизу по ремонту и оснащению этих амбулаторий, находятся у экспертов Светового банка, они работают над этими проектами. В ближайшее время они планируют начать тендерные процедуры. В связи с этим они требуют и от нас параллельно начать тендерные процедуры на эту нашу часть. И мы попросили депутатов поддержать, чтобы порядка 15 миллионов произошло увеличение, чтобы мы могли уже тоже начать закупку и оборудования, и инвентаря, и расходных материалов для оставшихся 29 амбулаторий. За великим рахунком, куди ще, як не в медицину, вже, скажімо, прямо вкладати ці кошти, це дуже серйозна сфера. Опыт показывает, что вот как бы мы все-таки негативно не относились к всем этим реформам, полумерам, давайте спросим жителей микрорайонов, которые, в общем-то, не имели раньше амбулаторий, и Гутовского, и Кустанайскую. И сейчас 10 амбулаторий, которые включены в проект Светового банка, это и 33-й городок, и поселок Ильича, это те объекты, где, в общем-то, медицинская служба была на очень-очень низком уровне. Надеемся, что когда удастся открыть все 65 амбулаторий, то тогда население полностью почувствует, в чем правильность этого направления. И вот эти кошти, которые выделены были за программой, за проектом «Громадский бюджет», чи є там медична складова саме таких закладів медичних, вернее, чего еще робитиметься в медичних закладах?
Нам очень приятно, что среди множества проектов, которые подняли общественность, вдохновили ее участие в этих всех мероприятиях, есть и часть людей, которые, в общем-то, направили свои усилия по медицинским направлениям. Победителями признаны три общественные организации, которые в настоящее время будут осваивать, и им будет выделено около 600 тысяч гривен. Здесь в первую очередь хотел бы сказать, это наша Майбутня, которая не первый год работает в нашем городе, и их проект оказания помощи ВИЧ-инфицированным, мамам-одиночкам, в общем-то, социально незащищенным слоям, получил полную поддержку, и они будут продолжать работать. И акцент будет сделан, в первую очередь, помощи семьям, где есть дети-инвалиды, где есть дети или члены семьи ВИЧ-инфицированные. Потом организация «Ты не один», которая впервые на нашей памяти будет делать целый комплекс улучшений на пребывание детей в нашей 8-й городской больнице. Там и палаты чуть-чуть получат для послеоперационного периода, и игровая комната в неврологическом городском центре. И последняя организация – это мережа ВИЛ инфицированных, которая тоже будет работать и оказывать помощь, поддержку и обеспечение этого контингента. Но это опять-таки хочется сказать, да, что это все те организации, которые, в общем-то, уже проявили себя, которые делают довольно значительную помощь учреждениям здравоохранения именно в работе с этим контингентом. Можливо, тому їх і підтримали люди, бо було голосування і висловлювались люди за ті проекти, мабуть, ті організації, які вже наслідували. Которые заслужили довір'я і, в общем-то, сумели показати свою роботу. Я вам дякую, Олександре Леонідовичу, що знайшли час, прийшли до нас у студію. Сподіваюсь, що все вийде, всі проекти будуть підтримані і депутатами, про виділення коштів будемо сподіватися. Нагадаю глядачам, що сьогодні ми говорили з Олександром Лук'яненком, заступником начальника міського управління охорони здоров'я. До 1 вересня всі комунальні заклади та установи міста мають бути 100% готові до роботи в осінньо-зимовий період. Таке завдання керівникам районів поставив мер. Він навідався з перевіркою до кількох навчальних закладів Саксаганського і Покровського районів. Про це Тетяна Васильєва. Половина шкіл Покровського району вже отримала паспорти готовності до роботи в новому навчальному році. Ще 11 у стадії затвердження. Під час перевірки 49-ї гімназії керівництво району звітувало, що усі системи опалення у навчальних закладах вже промиті і продуті. Завершується повірка та заміна лічильників. На ці заходи для всіх комунальних закладів міста було виділено з міського бюджету 1 мільйон 600 тисяч гривень. Тим часом у навчальних закладах міста завершується заміна вікон та ремонт покрівель. Торік у 49-й гімназії частково відремонтували дах. Нині на експертизі новий проєкт ремонту іншої частини даху. Посмотрите, щоб ми щось не упустили 27-го, поки сесія прийме питання. Там і по окнам, і по кришам, і по счетчикам, і по всім, щоб за август місяць ми це все зробили. Дополнительно. І на посмотреть, якщо після ревізії, після актів, ще якісь роботи треба зробити. Давайте говорите, щоб ми перерозподілили і зробили все, тому що образование, медицина и все эти учреждения у нас 100% должны быть готовы и без каких-то изъянов. З початку літа у школі встановлено більше 20 енергозберігаючих вікон, переважно у блоці шестирічок та в їдальні. Міський голова перевірив стан класних кімнат та харчоблоку, нагадав про дотримання санітарних норм у приміщеннях і неприпустимість використання надщербленого посуду у харчуванні дітей. Також до 1 вересня усі заклади освіти мають виконати благоустрій своїх територій. Будівлі Центру соціально-психологічної реабілітації дітей вже 76 років. Вона давно потребувала капітального ремонту. Позитивні зрушення в центрі почались 2 роки тому, з моменту переходу закладу у комунальну власність міста. Цього літа на радість колективу тут триває повна заміна фасаду, водостічної системи та вікон. Ми вже зробили дуже багато роботи разом з нашою підрядною організацією. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Ростал».
відбита штукатурка, краска, підготовлена будівля до, вже до штукатурних покрасочних робіт. Вже замінено 70 вікон металопластикових дітей нашого закладу. Міська влада ніколи не обділяє своєю увагою. Минулому році була построєна нова газова котельня, і цієї зими у нас було як ніколи тепло і затишно. І зараз також ми не лишились поза увагою міського керівництва, і з міського бюджету нам виділені кошти на додаткові заходи по енергозбереженню, тобто на заміну вікон, і також, звичайно, ми будемо дуже красиві, дуже нарядні. В цьому дитячому центрі протягом кількох місяців відігрівають душі півсотні вихованців. Тут вони через недбалість своїх батьків, які забули про піклування та виховання рідних дітей. Малечі багато чого довелось пережити, тому так важливо, аби процес реабілітації проходив на очах спеціалістів у комфортних для дітей умовах. Сьогодні головний поліцейський міста провів прийом громадян, з якими питаннями зверталися криворіжці до Валерія Лютого і над чим працюють правоохоронці, дізнавався Олег Ендрексон. Сьогодні в лінійному відділенні поліції на станції Криворіг головний було більш людно, ніж зазвичай. Тут проходив виїзний прийом громадян очільнику міської поліції Валерієм Лютим. Питання, з якими звертаються криворіжці, традиційні. Зачастую граждане жалуются о том, что на работу следственных органов. Они считают, что некоторые виды преступлений должны раскрываться более в короткое время, хотя под разным видом преступления, допустим, могут проводиться определенные следственные действия. Это рядэкспертиз может быть назначен, поэтому, как говорится, дело не одного дня. Поэтому гражданам рассказываем, смотрим, какие процессуальным керівником были прописаны какие определенные позиции, что нужно было отработать по данному криминальному провадженню. И объясняем, если граждане чем-то не согласны, показываем, какую работу мы провели. Залізничний вокзал в Довгинцівському районі має свою специфику в розрізі скоєваних правопорушень. Зачастую преступники, которые совершают ряд преступлений, такие преступления, как те же квартирные кражи, грабежи, они пользуются железнодорожным транспортом и пытаются скрыться именно путем. Это хостелеры, которые приезжают на территорию Кривого Рога, совершают преступления и таким образом пытаются скрыться. Поэтому личный состав линейного отдела полиции, отделения полиции, сориентирован на то, чтобы таких лиц как больше можно больше выявлять, устанавливать, интересоваться целью их приезда. Те, которые транзитом приезжают, она сразу видна по характеру поведения, по категории граждан, которые одно дело, когда семьей, допустим, граждане приезжают сюда, то ли поездники, так называемые, которые работают здесь, и другая категория, вольно шатающиеся, которые приезжают совершать определенные виды преступлений. Розповідаючи про загальну міську криміногенну ситуацію, Валерій Лютий констатував, кількість деяких злочинів зменшилася, але працювати ще є над чим. По тим преступлениям, которые идет рост, можно сказать, это некоторые такие виды преступлений, как разбои. По некоторым районам идет 18-15, по некоторым районам даже 25%. Ну, соответственно, идет рост по квартирным кражам. Практика проведення виїзних прийомів громадян продовжуватиметься і надалі. За словами керівника поліції, наступний на черзі – центральний міський район. Приймаю кожну п'ятницю з 16 до 18 прийом осуществляється в Кривоорозькому відділі поліції. І через четвер ми виїзну у нас іменно по районам міста. Слідуючий – це буде центральний район міста. Після суботнього святкування на стадіоні «Спартак» у соціальних мережах з'явилася інформація про те, що цій спортивній споруді завдано шкоди. Зокрема, пошкоджено газон футбольного поля. Сьогодні мер міста побував на «Спартаку», аби побачити на власні очі, яким є стан стадіону. Наразі футбольне поле стадіону «Спартак» після проведення на ньому головних міських святкових заходів до Дня металургів і гірників знаходиться під опікою фахівців. Готується до тренувальних та офіційних матчів. Вже зроблено. Ірригація і аерація. Тепер послідуючим підсипка піска, підсивання трави і обильний полив. Просмотрели все поле, всю корнева система в отличному стані. Міський голова Юрій Вілкул проінспектував сьогодні стан газону поля. Як запевнили фахівці, він наразі знаходиться у цілком робочому стані, а після проведення комплексу необхідних заходів трав'яне полотно стане ще кращим, ніж до проведення на ньому святкових заходів. На сьогоднішній день у нас головний стадіон міста «Металург» знаходиться на реконструкції. Много питань нам треба вирішити по стадіону. Виділені гроші і ми начали ремонтировать. Я думаю, за несколько лет мы его приведем в порядок. Поэтому вот такому большому празднику, как День работника горнодобывающей металлургической промышленности, провели на стадионе «Спартак». На сегодняшний день по договору с
Мединвестом лучшие специалисты Украины по приведению порядка спортивных полей приводят в порядок наше поле. И я уверен, что в городе смогут тренироваться на этом поле и проводить соревнования и наши детские команды, и Кривбас, многие другие. Стадіон «Спартак» завжди повинен бути у гарному стані і повинен бути готовий прийняти як спортивні змагання, так і концерти, наголосив міський голова. Він дав доручення вже сьогодні розпочати рясний полив газону поля. Що стосується подальшої підтримки наших спортсменів, мер зазначив, для розвитку дитячого і юнацького спорту планується побудувати запасне поле біля стадіону «Металург». 2016 рік – реформування сфери надання адміністративних послуг населенню. Не стоїть осторонь цих нововведень Криворізький муніципальний центр, який значно розширив свою сферу діяльності і в змозі зараз прийняти громадян з багатьох питань. Муніципальний центр послуг послідовно у місцевих ЗМІ інформує городян, де і як можна здійснити реєстрацію нерухомого майна і бізнесу, а також земельної ділянки. Крім того, мешканці міста можуть дізнатися про місце проведення реєстрації місця проживання, бо ці питання теж передані органам місцевого самоврядування. З початку року вже двічі на засіданні виконкому міськради серед основних розглядалося питання про якість надання адміністративних та інших публічних послуг криворіжцям. Муніципальний центр послуг тісно взаємодіє з підприємствами-монополістами, надавачами житлово-комунальних послуг. Міським головою визначено основний напрям по укріпленню взаємодії центру надання адміністративних послуг з підприємствами-монополістами, що надають послуги у сфері воду, газу, тепло та енергопостачання. Представники криворізьких підприємств «Кривбасводоканалу», «Кривбаспромводопостачання», «Криворіжгазу», «Тепломережі», «Теплоцентралі», «Екоспецтрансу» працюють у нашому центрі відповідно до узгодженого графіка. Для зручності мешканців міста центр адміністративних послуг працює по вівторках та четвергах з подовженим режимом роботи – з 9-ї години до 20-ї години. А у інші робочі дні – з 9-ї до 17-ї години без перерви на обід. Віднедавна, щочетверга, у центрі працюють представники територіальних підрозділів регіонального сервісного центру МВС України у Дніпропетровській області, колишній МРЕВ. У них можна отримати консультації з питань реєстрації автотранспортних засобів, обміну водійських посвідчень та договору купівлі-продажу авто. У пілотному режимі розпочата процедуру реєстрації через центр громадських формувань, яка до цього здійснювалася виключно в органах юстиції. Спеціалісти центру муніципальних послуг пропонують громадянам у разі виникнення питань чи пропозиції приходити безпосередньо до центру, що на площі Молодіжній, колишнє Радянське, або телефонувати за номером 92 25 94. Програма «Місто триває» далі про таке. Екватор вступної кампанії. До 27 липня абітурієнти мають час на вибір вузу та спеціальності. Родинна підтримка. В Кривому Розі розпочався відбір сімей, що хочуть стати патронатними батьками. Ніхто не має бути самотнім. Для ветеранів Довгинцівського району провели соціальну акцію. Вступна кампанія триває. Вже минула половина відведеного терміну на подання документів до вузів. Які справи в Криворізькому національному університеті і чи багато охочих навчатися в цьому вузі, дізнавалась сьогодні Ірина Павленко. Вступна кампанія в повному розпалі. Звісно, кожен крок усіх вступників зафіксовано або ще зафіксується. Продовжується, да? Подача заяв в електронному вигляді. Це ті, хто буде вступати на бакалавра на основі повної загальної середньої освіти. І 20-го числа, тобто вчора, вже завершилася подача заяв тих вступників, які будуть складати вступні випробування. Тобто це пільгова категорія, там є ряд певних позицій, які будуть складати вступні випробування і брати участь в конкурсі саме за результатами цього вступного випробування. Окрім того, у нас вже вчора, 20 липня, закінчився термін подачі заяв вступниками, які будуть вступати на ступінь бакалавра на основі освітньо-кваліфікаційного рівня «Молодший спеціаліст». Вони готуються до складання фахового вступного випробування. Без єдиної державної бази освіти ні на крок. Вона найперший помічник як абітурієнтам, так і фахівцям. Схожа система з тими, хто вступає після технікумів чи після бакалаврату, тому що є проблеми з комунікацією між базою дипломів ЄДЕБу і друком цих дипломів у багатьох вищих навчальних закладах. Це не наш приклад, але у багатьох є. І тому, знову ж таки, слава Богу, міністерство дозволило, уже строк минув,
Теоретично університети мали приймати для на вступу тільки ті дипломи, які є в ЄДЕ, але багато таких дипломів, які вони є, а в ЄДЕ їх немає. Тому нам дозволили аж до 27 числа приймати паперові, так би мовити, версії. Міністерство має надію, що до 27 числа все кінцево вималюється. Порада, яку дають фахівці, не панікувати та зважувати гаразд, щоб рішення про обраний фах було правильне. Борги за житлово-комунальні послуги загрожують споживачам серйозними наслідками. Наприклад, тим, хто заборгував за електроенергію, часто її відключають без зайвих слів. У Криворіжжі тепломережі є свої, не менш радикальні способи стягнення боргу. Через суд відбувається опис майна з подальшою його реалізацією для погашення заборгованості. І це не погрози, а вже сувора реальність. Майно боржників Криворіжжя тепломережі, як рухоме, так і нерухоме, знаходиться в серйозній небезпеці. Заборгованість мешканців міста перед цим підприємством перевищує 12 мільйонів гривень. За короткий термін було подано чимало позовів до суду щодо стягнення заборгованості за надані послуги. Небезпека для боржників полягає в тому, що при ухиленні від виконання судового рішення відкривається виконавче виробництво, в компетенції якого опис і вилучення майна на користь погашення заборгованості. Щоденно виконавчою службою описується майно в середньому в 10 квартирах. Нами активізована робота по взисканню задовженості, текущої задовженості населення житлового району, в частності мікрорайону Зарічний, в пользу Криворізького комунального підприємства «Криворіжська теплосеть». Для цього нами будуть проводитися всі необхідні мероприятия, которые связаны с изъятием имущества и последующей его реализацией для погашения суммы долга. Поэтому настоятельно рекомендую и хочу обратиться ко всем жителям нашего города, чтобы мы не накапливали долги и как можно более активно принимали участие в том, чтобы они были погашены. Злісним неплатникам уникнути або сховатися від подібних проблем неможливо. Навіть втеча за кордон не врятує, просто не випустять. Зупинити судовий процес і подальше прощання з усім нажитим майном можна тільки погасивши накопичені борги. Крім того, необхідно враховувати, у разі судової тяганини доведеться сплатити не тільки борги, але і всі витрати, які несе підприємство, подаючи на вас в суд. У зв'язку з тим, що нормами Цивільно-процесуального кодексу передбачений певний порядок звернення до суду, в даному випадку це подання заяви про видачу судового наказу. І лише після скасування даного наказу, деякі випадки трапляються, ми маємо право звернутися до суду для розгляду в порядку позовного провадження. Хочеться звернутися до боржників, які деякі за власним розсудом, деякі, на жаль, за консультацією певних юристів, вважають, що скасування судового наказу призведе до анулювання або списання заборгованості. Це є неправдою, оскільки після скасування судового наказу судова справа розглядається в порядку позовного провадження. Але хочеться зазначити і про судовий збір. За подачу кожного звернення до суду підприємство сплачує судовий збір. Так, наприклад, за заяву про видачу судового наказу підприємство сплачує 689 гривень, за подачу в порядку позовного провадження – 1378 гривень. У зв'язку з тим, що ці витрати повністю компенсуються за рахунок боржників, тому боржникам слід, мабуть, це враховувати, оскільки деякі юристи їм про це не нагадують. Враховуючи ситуацію із заборгованістю і те, що в Криворіжжі тепломережі налаштовані дуже войовничо, що до кожного боржника варто не зволікати, а поспішати платити по рахунках. У місті розпочато набір сімей-добровольців, які бажають стати патронатними батьками. Після спеціальних курсів родина зможе взяти на тимчасове виховання дитину, яка з якихось причин була позбавлена батьківського піклування. Докладніше про патронатні сім'ї дізнавалась Юлія Сиротюк. Патронатна сім'я як альтернатива центрам соціально-психологічної реабілітації дітей. Для України це відносно нова форма сімейного виховання. Від будинків сімейного типу і прийомних сімей патронаж має принципові відмінності. Якщо в прийомній сім'ї дитина може проживати до 18 років або навіть до 23 років, якщо вона отримає вищу освіту, то патронатна сім'я обмежена терміном до 6 місяців. За цей невеличкий період необхідно вирішити питання або про повернення дитини батькам, або про подальше її влаштування. Якщо прийомні батьки та батьки-вихователі ДБСТ можуть довлаштовувати дітей в свої родини, то патронатні вихователі працюють лише з одним випадком. І коли вже цих дітей або дитину влаштували кудись, тоді тільки до них влаштовуються нові діти.
то патронатних родин влаштовуватимуть дітей до 18 років, які опинилися в складних життєвих обставинах. Завдання дорослих – за короткий термін, тиждень, максимум 6 місяців, максимально звести на нівець пригнічений стан дитини, бути терплячими і готовим подарувати йому необхідну ласку і турботу. Це може бути дитина, яка постраждала від насильства, або діти, батьки, яких загинули, не мають якихось близьких родичів. Це можуть бути діти, які переміщені з зони воєнних дій, тобто кожна дитина, яка потребує допомоги і не має близьких родичів або дорослих, які про них піклувалися. Патронатним вихователем може стати не кожен бажаючий. Заявникам доведеться пройти відбір, а після – спеціальні навчальні курси. Фахівці відзначають, справа серйозна, тому і вимоги до кандидатів відповідні. По-перше, кандидатами мають бути подружжя, які мають вищу освіту, мають зібрати певний пакет документів, що підтверджують їх матеріальний стан, місце проживання, здоров'я, відсутність судимості. І ці люди повинні бути готові прийняти дитину і вночі, і вдень в тому стані, в якому ця дитина була знайдена. У разі зацікавленості можливістю отримання статусу патронажної родини потрібно зв'язатися з міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У вас виникло бажання створити патронатну сім'ю і ви побачили себе в ролі патронатних батьків, звертайтесь до Криворізького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за телефонами 405-69-55 або 097-292-01-28. Наші спеціалісти нададуть вам необхідну інформацію. Мін'юст оновив порядок надання відомостей з єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб. Про особливості нововведення – далі. Мін'юст оновив порядок надання інформації з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців і громадських формувань, а також розширив коло суб'єктів, які мають право надавати зазначену інформацію. Таким чином, на сьогоднішній день інформацію з єдиного державного реєстру можна отримати в паперовій формі та в електронній формі. Хочу зазначити про те, що інформація в паперовій формі надається на білих аркушах формату А4 без використання спеціального бланку та без проставлення підписів та печатки державного реєстратора. Суб'єктами надання зазначеної інформації є суб'єкти державної реєстрації, фронт-офіси, а також нотаріуси. Таким чином, для того, щоб отримати інформацію з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань, можна звернутися до відділу з питань реєстрації апарату міської ради і виконкому, який розташований за адресою Майдан Праці 1, а також можна звернутися до Центру надання адміністративних послуг за адресою площа Молодіжна 1 та його територіальних підрозділів, які знаходяться у приміщеннях виконкомів районних у місті Рад, в кожному районі нашого міста, крім центрального міського, який знаходиться у приміщенні УПК. Ще раз наголошую на тому, що інформація, отримана з реєстру як в паперовій формі, так і в електронній, вона має однакову юридичну силу і інформація, отримана в паперовій формі, не містить підпису і печатки державного реєстратора. Спільно з соціальними службами Довгинцівського району Саксаганська організація Товариства Червоного Хреста України провела для пільгової категорії ветеранів традиційну благодійну акцію. До неї долучились депутати райради та артисти-аматори. Співорганізатори цієї акції, ветеранська організація Довгинцівського району, найбільшу увагу приділяє третій категорії ветеранів, бо це одинокі та малозабезпечені мешканці з особливими потребами. Сьогодні до клубу юних авіаторів саме цих людей прийшло найбільше. Ветеранська організація піклується про виділення матеріальної допомоги своїм землякам. Її цьогоріч отримали більше 130 ветеранів. Ще 10 підлікувались за путівками у 5-й міськлікарні. Також ми вивчили обслуговування ветеранів у наших медичних закладах району та рекомендували ветеранам щодо безкоштовного обстеження, лікування, надання медичних препаратів та рецептів у цих закладах. Ветерани ближче познайомились з представниками Товариства Червоного Хреста. До слова, це для них дуже важливе знайомство. Саксаганська організація Червоного Хреста традиційно прийшла на зустріч не з порожніми руками. Людям з особливими потребами подарували ковдри, інші миючі засоби. Це не остання акція. Не присвячуємо ні до якої дати. До дат багато подарунків і поздоровлень, і вітань. А Червоний Хрест хоче, щоб людям було трошки капелька радості завжди.
Творчі люди району влаштували невеличкий концерт. Особливо розчулили учасників зустрічі пісні криворізького барда Сергія Большенка. І на сьогодні все. Слідкуйте за життям міста разом з Руданою. До зустрічі завтра.